Власники квартир на другому поверсі по вулиці Першотравнева 7 побоюються за власне життя. 8 місяців тому на першому поверсі з'явилась фірма, яка, за словами людей, надає послуги по винайму житла або ж працевлаштуванню. Щоправда, клієнти фірми щотижня приходять незадоволені, обливають двері зеленкою, фекаліями, сьогодні ж закинули димову шашку. Невідомі розбили скло близько 12-ї дня. Через отвір, який утворився, жбурнули димову шашку. На той момент в приміщенні знаходилась працівниця фірми. Вона ховає обличчя від камери. З журналістами спілкуватись відмовляється. Чому вас закидали тут димовими шашками? Я відмовляюсь. Вам спілкуватися. А от мешканці довколишніх будинків красномовніші. Люди, які працюють тут, беруть гроші. Від 350 до 800 гривень, дивлячись за що. Якщо це, наприклад, працевлаштування чи житло, в них є всі договори, все описано. В квитанціях написано надання інформативних послуг. Тобто вони до них претензій з боку міліції ніяких не може бути. Весь дим від шашки пішов на другий поверх. Люди кажуть, дихати було нічим. Дим стоїть прямо, а взагалі сіро було. Я все швидко повідключала, думала, що проводки горить. Ну куди це годиться? А щоб ця шашка ночі впала сюди? І хто б вийшов з хати? Ніхто б не вийшов. А внуки ночують. Так що треба щось робити з ними. Будуть проведені першочергові слідчі заходи. І в подальшому будуть передані матеріали для підтвердження розгляду їх. І буде прийнято законне рішення. Допоки одні правоохоронці спілкувалися з мешканцями квартир, інші намагались дізнатись у працівниці, де ж власник фірми. Мешканець на даний момент знаходиться в Москві. Мені сказали, що давай показання, закриває офіс. Ти сьогодні вихідна і все, ти більше не буде. Все ж не буде. Ні заступника, ні бодай когось, хто відповідає за діяльність фірми, ми так і не дочекались. Мешканці довколишніх квартир сподіваються, після цього випадку правоохоронці все ж прикриють роботу горе-фірми. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».